Доброї ночі. Під завершення понеділка стисло оглянемо його головні події. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Генеральна репетиція 2. На Хрещатику відбулися тренування військових до святкового параду. Ціною власного життя в Україні вшанували правоохоронців, загиблих під час виконання службових обов'язків. Вимушена економія. З нового року Мінфін може позбавити студентів стипендії. Чи зможуть студенти відстояти грошові виплати? Шалений перебір. 32 тисячі першачків підуть до київських шкіл цього навчального року. Де розмістять додаткові класи? Останні приготування. На Хрещатику відбулася генеральна репетиція військового параду до 25-ї річниці Незалежності. Яку оцінку отримали військові за вишкіл від міністра оборони, розкаже Юлія Почевалова. Оплески бійцям АТО і гордість за всіх учасників параду. Поки вояки карбували крок Хрещатиком, а військова техніка вражала своєю міцністю, за дійством стежили численні глядачі. Сьогодні з подругою, ось вона справді присіла, так вона каже, що мороз по тілу йде, коли бачила таку мощь. Я навіть військова і то зрозуміла, що це потрібно, це дійсно потрібно, для того, щоб люди бачили, що наша армія сильна, що ми переможемо. Підтримувати Україну у її нелегкій боротьбі за здобуту півсторіччя, тому Незалежність приїжджають і багато закордонних гостей. Цьогорічним дійством, яке підготували до 24 серпня, вражені і приємно здивовані. Це піднімає патріотизм людей, і ті, які несвідомі, я думаю, що вони бачать, Україна є сильна, міцна, вона переможе цю війну страшну, вона виграє. Я приїхав з Німеччини спеціально святкувати тут День Незалежності в Києві. Як і минулої п'ятниці, за парадом стежив міністр оборони. Його вердикт після репетиції вже більш позитивний, ніж після першого тренування. Перше тренування на генеральній репетиції пройшло вдало. Зараз були вказані всі недоліки, які були під час проходження, хоча їх залишилось небагато. Техніка готова, особовий склад готовий, настрій бойовий, парад відбудеться і особовий склад до того параду готовий. Приймати парад 24 серпня буде президент. Більшість техніки, яка проїде Хрещатиком, потім передадуть військовим частинам. Крім того, під час дефіле презентують і нові зразки форми для бійців, а кілька формувань отримають бойові прапори. Юлія Почевалова, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Столична поліція на посиленому режимі роботи. 5 тисяч правоохоронців пильнуватимуть 24 серпня громадський порядок, повідомляють у столичному головному управлінні поліції. До них долучаться також представники ДСНС, медики, кінологи та вибухотехніки. У місцях масового скупчення людей встановлять металеві рамки для перевірки громадян. Будемо проводити поверхневу перевірку. Прошу киян, гостей столиці з порозумінням поставитися до цих заходів, по можливості мати при собі документи. Ці заходи проводяться для того, щоб всі могли почуватися себе безпечно при празднуванні Дня Незалежності України. До подій на Східному фронті. Протягом минулої доби в боях на Донбасі зазнали поранень 6 військових. За сьогодні, на час до 18 вечора, російські окупанти 19 разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Використовували увесь доступний арсенал зброї, зокрема і забороненої мінськими домовленостями, важку артилерію, міномети, автоматичні станкові гранатомети та великокаліберні кулемети. Обстріли відбувалися уздовж всієї лінії розмежування на усіх трьох напрямках. Сучасні, потужні та економні. 4 нові пожежні автомобілі європейського зразка отримали столичні рятувальники. Машини хоч і більш потужні, але водночас у 2-3 рази економніші у споживанні пального за ті, якими зараз користуються рятувальники. Нові авто відповідають усім сучасним вимогам, і гасити пожежі з таким обладнанням ДСНСникам буде значно легше. Було придбано 53 пожежно-рятувальних автомобіля. 25 із них такого класу, це на базі МАНа. Ви отримуєте, ваше управління отримує 4 із цих 25, це найбільше серед всіх областей. Зараз так в очі кидається контраст. Напроти 131-х зілів стоять нові машини, зовсім інші, зовсім вже нова ідеологія. Звичайно, та техніка є нашою улюбленою, ми до неї звикли, але прогрес не стоїть на місці. І дуже приємно, дуже важливо, що
техніка, я вважаю, за навіть європейськими стандартами, найкращі зразки техніки, вони приходять в місто. Оновлений, відремонтований проспект Перемоги сьогодні урочисто здали Київ Автодорівці. Роботи завершили на 2 роки раніше запланованого терміну. Як це вдалося, дізнавалась Іванна Біличенко. Одна з головних автомобільних артерій Києва – пряма дорога з в'їзду в місто з боку Житомира і аж до площі Перемоги. Її стан довго залишав бажати кращого. По всій довжині – на скінченні латки, ями. Руки дорожників далі ямкового ремонту не заходили десятиліттями. В 13-му році розробили план реконструкції дороги на ділянці від в'їзду в місто і аж до Повітрофлотського шляхопроводу. Роботи розписали аж до 18-го року. Та навесні до планування внесли корективи за рахунок роботи в вихідні та свята. Було дано завдання переглянути взагалі проєкт, переглянути підходи, оптимізувати процеси для того, щоб роботу виконати в 2016-му. І на сьогоднішній день ми дійсно маємо виконання. Зараз ми говоримо поки що про проїзну частину. На ремонт витратили більше 220 мільйонів гривень. Самі роботи проводили покроково, поступово перекриваючи кожну частину проспекту. Аби не створювати зайвих заторів, автодорівці на проспект вийшли влітку в сезон відпусток. Мы сделали усилия для того, чтобы для возвращения киевлян из отпуска дороги максимально были открыты. Просим еще раз извинения за неудобства, временные неудобства, вызванные с ремонтными работами. И ось вздовж оновлених майже 5 кілометрів проспекту сяють нові відмітники. Нанесена яскрава розмітка. Підрядник – відома турецька компанія, яка гарантує довговічність покриття. Тут покладений покращений асфальтобетон, щебенево-мастиковий. На сьогоднішній день ми маємо гарантію на навіть при такому шаленому трафіку і такій шаленій інтенсивності ми маємо гарантію в 5 років. За кадром же говорять, прослужити покриття може і десятиліття. І взагалі столичні дорожники цього року б'ють всі рекорди. Обіцяють 200 кілометрів оновлених доріг. Консультантом в Київській міській адміністрації є Всемирний банк розвитку, де на основі світових експертів і оцінок дані рекомендації концентрації наших зусиль на ключові розв'язки. Серед нових масштабних перемог дорожників і новеньке покриття на бульварі Шевченка і майже завершений ремонт на вулиці Вадима Гетьмана. Щодо ж проспекту Перемоги, тут робота продовжиться, працюватимуть над тротуарами та підземними переходами. А також візьмуться за шляхопровід біля метро Нивки. Проходить проєктування даного узла, яке дозволить розширити в кожному направлінні по одній полосі. Одну, соответственно, полосу будет добавлена на мосту, и одно будет расширено право по проспекту Победы с нижней части. Соответственно, и укреплен, реконструирован весь шляхопровод. Розпочати роботи на шляхопроводом планують наступної весни, паралельно розширюючи сусідню вулицю Туполєва. Все, аби налагодити обхідні шляхи та розвантажити центр столиці. Іванна Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». З нового року більшість українських студентів можуть залишитись без стипендії. У Міністерстві фінансів пропонують скоротити виплати задля економії бюджетних коштів. Утім, така ініціатива обурила студентство. Олександра Роздорожна розкаже більше. Олексій – звичайний студент-чотирикурсник філософського факультету. Каже, на свою стипендію 825 гривень і харчується, і оплачує найнеобхідніше. Я проживаю в Києві, мені вже легше, я не плачу за проживання. Мені вистачає купити проїзний, поповнити собі рахунок мобільного телефону, поповнити інтернет і трошки вистачає там поїсти в студентській їдальні. На щось більш масштабніше не вистачає, навіть елементарно речі собі купити. Та навіть і цієї допомоги від держави Олексій, як і більшість студентів-бюджетників, з нового року може не отримати. Мінфін пропонує скасувати стипендії для всіх учнів та спудеїв, крім дітей-сиріт, інвалідів, позбавлених батьківського піклування та з малозабезпечених сімей. По Києву це всього 5 тисяч. Віднімаємо від 70 тисяч 5 тисяч, залишається 65 тисяч студентів, будуть з нового календарного року, 2017 року, будуть позбавлені стипендії. Якщо у столиці рахунок йде на десятки тисяч, то в масштабах всієї країни державну підтримку можуть втратити близько 500 000 студентів. Нам пообіцяли підвищити, це вже в законі написано, у нас стипендія має бути на рівні прожиткового мінімуму. Чому прожиткового? Щоб на неї прожити. 1450 гривень, а реально вона 825. Мало того, що ми не можемо на неї прожити, так нас ще й це забирають. Я розраховував, що я всі 4 роки буду отримувати стипендію.
не буду піклуватися про те, що я маю заробити. Навіть елементарно на тиждень випадаєш з освіти навчального процесу, ти вже не можеш наздогнати. У відомстві ж пояснюють, на такий крок зважились задля оптимізації витрат. Лише цьогоріч на стипендії з бюджету виділили 6 мільярдів 600 мільйонів гривень, а це третина від усієї програми держзамовлення. Утримання студентів з точки зору масовості, даючи їм там 825 гривень, це не є завданням держави, тому що ми не реалізуємо таким чином ніяку політику. По статистиці там тільки 25% студентів дійсно на стипендію живуть, або це для них критично необхідне джерело доходів. Тож пропонують залишити лише два види стипендії – соціальну для пільговиків та академічну за успішністю навчанні. У нас можуть бути переможці олімпіад, студенти мати якісь наукові досягнення, можливо, це можуть мати спортивні досягнення. І це вже питання, яким чином вуз буде вирішувати. Можливо, не 825 гривень, це може бути і більші суми. Тепер погодитись на такі рекомендації мають освітяни. Між відомствами вже триває дискусія. Позиція ж Міністерства освіти і науки така. Зазначена позиція Міністерством освіти і науки не підтримується. Міністерство не ініціювало і не розробляло проєктів нормативно-правових актів, що направлені на зниження рівня стипендіального забезпечення учнів та студентів. А поки тривають перемовини, профспілки та студенти запевняють, захищатимуть свої права усіма законними методами. Якщо не допоможе, готові вийти на вулиці. Ми звернулися до гаранта Конституції про наміри Мінфіну, щодо намірів Мінфіну грубо порушити статтю 22 Конституції, де соціальні стандарти не можуть понижуватися для громадян України. І статтю 57, де кожна молода людина має право на навчання в виші, на навчання за бюджетні кошти. Олександра Роздорожна, Сергій Борчак, Тарас Мишак, телеканал Київ. Арт-терапія у метрополітені – столична підземка. Як і обіцяло керівництво, поступово набуває барвистих кольорів життя. Уже з'явився другий розмальований потяг. Як він виглядає, бачила Ольга Киселевич. Яскравий та кольоровий цей барвистий арт-потяг з'явився на зеленій гілці метрополітену. Це вже другий поїзд-мурал столичної підземки. І така собі кольоротерапія для пасажирів. Нам не вистачає дуже сильно. Зараз такий настрій загальний в країні, так, достатньо депресивний. І якраз не вистачає таких надихаючих факторів, елементів для того, щоб вранці, коли ви йдете, ви збадьорились, вас щось веселило, порадувало. Колір, це ж так само є там кольоротерапія. Над створенням цього потяга-мурала працював іспанський художник Окуда. Він зобразив 10 різних яскравих абстрактних сюжетів, які логічно доповнюють одне одного. Я працював просто неба, коли у мене з'явилася ідея створити щось подібне. Зображені 10 різних композицій я знайшов всередині своєї іконографії. На створення Василково-урбаністичного потяга місто не витратило жодної копійки. Інвестували благодійники. Ми робимо взагалі всі ці креативні проекти без участі бюджетних коштів. Тобто тут дякуючи місту, що надало потяг, а спонсор нам зробив таку можливість, надав проспонсорувати з фарбою, з перельотом, з розміщенням наших гостей. І я приємно вражений. Вже у вересні колекцію столичного метрополітену арт-потягів поповнить ще один від австралійського художника Ріка Ван. Ольга Киселевич, Андрій Дудко, телеканал Київ. І на цьому все. СТН, дякую за увагу всім, хто стежив за подіями понеділка разом з нами. На добраніч і до зустрічі вже завтра. Ми вітання в ефірі найцікавіші новини спорту. Казка завершилася. 31-ша літня Олімпіада, яку приймала Бразилія, передала естафету Токіо. За 4 роки саме столиця Японії прийме найпрестижніші змагання планети. Загалом у турнірі взяли участь 10 500 атлетів з 206 країн світу. Від України до Ріо було делеговано 206 спортсменів. Українці здобули на Олімпійських іграх у Бразилії 11 медалей. 2 золота – Чебана і Верняєва, 5 срібних і 4 бронзових нагороди. У медальному заліку країн-учасниць ми завершили виступи на 31-й сходинці. А найуспішнішими на іграх стали Сполучені Штати. 121 медаль, з яких 46 золотих. Другу позицію медального рейтингу зайняла Велика Британія. Загальна кількість медалей у неї менше, ніж у Китаю, але золотих було здобуто більше.
У загальній кількості українці заробили на Олімпійських іграх у Ріо 870 тисяч доларів, що при рахунку на гривні за курсом 26 буде становити 22 мільйони 620 тисяч гривень. Найбільше серед українців на Олімпіаді заробив Олег Верняєв, який виграв золото та срібло – це 205 тисяч доларів. Ольга Харлан зі сріблом та бронзою отримає 135 тисяч доларів. Замикає трійку найбільшими призовими Юрій Чебан – 125 тисяч доларів за золото. В українській прем'єр-лізі відбулися матчі п'ятого туру. Найбільший рахунок зафіксований на арені Львів, де «Шахтар» не залишив жодного шансу молодому Дніпру – 4-0. У київському поєдинку «Динамо» не без зусиль обіграла Луцьку-Волинь – 2-1. З таким же рахунком «Зоря» перемогла «Карпати» у Запоріжжі. У Сумах «Олімпік» поступився Олександрії, а дебютант «Еліти» «Зірка» програла в один м'ять «Чорноморцю». Безгольова нічия була зафіксована в Полтаві, де «Ворскла» приймала «Сталь». У Києві на Русанівській набережні відбувся Кубок України з водно-моторного спорту серед спортсменів-аматорів. Ось ці 25 човнів, на яких змагалися учасники, звичайнісінькі. Їх ще називають «судна народного споживання». Вони серійні і на них заборонений будь-який тюнінг. Заїзди проводилися в 4 класах, залежно від потужності двигуна. У деяких човнів вона сягала понад 100 кінських сил. Подібні перегони, хоча і напівлегально, проводилися в Києві ще за часів Радянського Союзу. Лише декілька років тому їх вдалося надати друге життя. Тепер організатори мріють відновити масовість, яка була у 80-х роках минулого століття. Флот був десь 50 човнів. Були такі, да, в Києві було це. Це були змагання напівофіційні, статус офіційних надали йому от новітні часи. Одна з цілей цих змагань – це підтримка нашого вітчизняного виробника. Тобто всі ті човни, які здесь зазвичай 99%, вони вироблені в Україні. На цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!